Привіт! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а це Вести Глобалайз. Сьогодні про бойових ер-псів в американській армії, як YouTube намагається перетворити на онлайн-магазин, звичайно ж, расизм і молодильний рецепт від Павла Дурова. Поїхали! Собака – вірний друг людини, а ще милий захисник, а в дуже умілих руках – взагалі ледь не машина для убивства. В сучасному світі псів використовують по-різному. Одні чотирилапі працюють поводирями, деяких застосовують у пошуково-рятувальних цілях. А от в армії собаки, крім пошуку вибухівки і десантування з літака, можуть самотужки ліквідувати терориста. Трамп шанував пса, який допоміг ліквідувати Аль-Багдаді. Президент США назвав його, мабуть, найвідомішим псом у світі. Це бельгійська вівчарка Конан. А про те, як йому вдалося розправитися з главою терористичного угрупування ІДІЛ, ми розповідали у минулих випусках. Сьогодні ж поговоримо про те, що... Американська армія почне використовувати окуляри розширеної реальності для кращої навігації своїх псів. До цього собаки носили звичайні окуляри. Вони берегли очі від вітру під час стрибків з парашутом чи, наприклад, від піщаних бурь. Окрім окулярів, у них ще є бронежилет, спеціальне взуття, шолом, підсумки для аптечки і навіть мікрофон для зв'язку із командиром. Але розширена реальність підніме їх на зовсім інший рівень. Розширена, доповнена реальність накладає цифровий вміст та інформацію на фізичний світ. Все це ніби разом із вами у вашому просторі. Це дозволяє шукати речі візуально, просто навівши на них камеру. Тепер пояснюю. Уявіть, що ви заблукали і не можете розібратися у Google Maps. Дістаєте телефон, вмикаєте режим доповненої реальності, і довкола вас з'являються знаки, стрілки і підказки, як добратися до місця призначення. А тепер уявіть, що таку штуку буде використовувати бойовий пес. Його командир зможе віддавати накази на відстані в кілометри. Усе залежатиме від якості мобільного зв'язку. Окуляри можуть показувати псам візуальні підказки. Також є й камера, завдяки якій дресирувальники можуть бачити все, що бачать їхні супутники. Це означає, що дресирувальник не повинен бути поруч, аби віддавати вербальні або невербальні команди. А це означає, що пес зможе знайти злочинця практично самотужки, де би він не був. Його просто відправляють на місію, а людський ресурс при цьому виключно моніторинг із телефона чи комп'ютера. Цей девайс розробила компанія Command Sight Incorporated, яка займається розробками покращення зв'язку між тваринами і людьми в полях. Наразі спеціалізовані окуляри використовуватимуть тільки у тестовому режимі. Теперішній дизайн ще дротовий. Це означає, що дресирувальник все ще повинен бути поруч із псом. А дослідники вивчають сприйняття і поведінку собак, щоб зробити девайс ефективнішим. Точної дати виходу продукту на ринок поки не називають. Однак проект уже отримав фінансування на майбутні розробки. А дедлайн, згідно із офіційною заявою, цитую, «кілька років». Точно так само не називають і ціни. Але, до прикладу, вартість окулярів доповненої реальності для людей – від 500 до майже 2000 доларів. Можливо, для чотирилапих вони будуть і дорожчими через специфічну конструкцію тіла собак. Кожен набір захисних окулярів спеціально підганяють для кожного пса із візуальним індикатором, який дозволятиме собаці спрямовуватись до певного місця і реагувати на візуальний сигнал в окулярах. Поки що тестування пройшов ротвейлер на ім'я Метр. Про дискомфорт чи несприйняття в компанії наразі не заявляли. Поки псів готують до нових реалій служби, у світі людей теж назрівають серйозні нововведення. Google спробує перетворити YouTube на торговельну платформу. Деталі Google ще не розкривав, але в компанії заявили, що уже тестують таку систему на кількох аккаунтах. Усю цю задію поки що сором'язливо називають експериментом. Але уже відомо, що на рішення перетворити YouTube у маркетплейс попливав коронавірус. Електронна комерція зростала, коли люди сиділи вдома і замовляли більше товарів через інтернет. Google залишався осторонь і спостерігав, як суперники Facebook та Instagram стають осередками онлайн-покупок. Суть експерименту в тому, щоб перетворити YouTube у величезну платформу, де будь-який користувач зможе замовити все, що побачить на відео. Тобто телефон, одяг, іграшки, інструменти чи якесь спорядження. В принципі, усе, на що ютубери роблять огляди, можна буде придбати напряму в або через блогера, без пошуку товару в інтернеті. Це за умови, що маркетплейс запуститься. Поки невідомо, як YouTube генеруватиме дохід від цих продажів, однак сервіс почав пропонувати підписки для блогерів і забирає за це 30% з платежів.
Наразі з усім цим в самій компанії розібратися не можуть. Просто накидають, розглядають різні варіанти. Але в перспективі у YouTube досить непогані шанси. Враховуючи, що це хостинг, який більше дає, ніж отримує. За даними Bloomberg Intelligence, роздрібний ринок електронної комерції за винятком Китаю може вирости до 2,8 трильйонів доларів до 2025 року. Facebook випереджає цю гру, але величезний розмір ринку електронної комерції та його майбутнє зростання робить його занадто великим, щоб пройти повз нього. Ринок ж електронної комерції станом на зараз очолює Amazon – компанія роздрібної торгівлі в онлайн. Минулого року, за даними CNN Business, її прибутки оцінювалися у 232 мільярди доларів. Щоб краще розуміти масштаби, уявіть, що ви заробляєте 7300 доларів в секунду. А організація YouTube потенційно може перетворити хостинг з рекламного гіганта у нового суперника для лідерів електронної комерції, таких як Amazon та Alibaba Group. І це при тому, що після Google YouTube є другим сайтом за відвідуваністю у світі. За ним Facebook, Twitter та Instagram. Потім порносайти і тільки потім Amazon. І до обіцяного антиросійського руху, популярність якого останнім часом, здавалось би, зблякла на фоні коронавірусу і дебатів Трампа із Байденом. Але ні. Цікавих історій достатньо. Наприклад, у чикаському аеропорту афроамериканку Кайлу Юбенкс відмовилися впустити в літак через зовнішній вигляд. Жінку змусили одягти сорочку пілота після того, як співробітники аеропорту назвали її одяг розпусним. На початку жовтня дівчина збиралася в подорож і обрала компанію Southwest Airlines, а не впустили її через ось цей лук. Причиною для скандалу, як би очевидно і дивно це не звучало, стали жіночі груди. Мені сказали, що мої цицьки розпусні, непристойні та образливі. Мовляв, пасажири дивитимуться на мене у моєму вбранні і можуть образитися. Так, все правильно. І це при тому, що на прохання Кайли працівники не змогли надати їй документи, де були б описані правила дрес-коду для пасажирів. Врешті-решт вона добилася посадки на літак. Капітан судна позичила їй сорочку і, здавалось би, конфлікт вичерпаний, правила компанії дотримані, пасажирка на борту. Але ні, пости обурення продовжилися у соцмережах та в інтерв'ю різним ЗМІ. Спочатку я була шокована, потім дуже роздратована. Адже це дискримінація. Я буквально не можу зняти із себе груди. Я жінка. Я не можу залишити їх вдома, я не можу їх відчепити. Коли мені кажуть, що моя частина тіла образлива, то я просто не розумію, чого від мене хочуть. Аргумент цілком логічний. І це при тому, що Кайла у Твіттері в суперечці з працівниками Southwest Airlines запевняла, що бачила оголених чоловіків. І не тільки в аеропорту, а й в салоні літака теж. Суперечка настільки сильно розгорілася, що... Southwest Airlines вибачилася перед жінкою після того, як заборонили їй летіти через вбрання. Конфлікт став досить популярним. Деякі люди в соцмережах навіть стали на захист авіакомпанії. Я згоден із авіакомпанією. Я люблю вас, дівчата, але ви повинні змінити свої стандарти одягу. Щоразу, як я приїжджаю в аеропорт Атланти, в мене розбігаються очі. Топи без бретели, рожеві боді. Всьому цьому ж є місце на пляжі. Згоден, це не той одяг, в якому треба йти на посадку. Але вони мали тримати себе у руках і просто сказати вам змінити верхній одяг. Звичайно ж, знайшлися і ті, хто став на захист жінки. Адже крім того, що їй не показали правил дрес-коду, більшість захисників Кайли вважають, що аеропорт – це не церква, а тому кожен може одягатися як хоче. Однак третя категорія людей взагалі звела цю тему до абсурду. Прийшла сюди, щоб сказати, що все це погано. Такого ніколи би не трапилося із білою жінкою у такому штопі. Можливо, і не трапилось би, але на борт літака Кайлу не впускала саме темношкіра працівниця компанії. От це поворот! Врешті-решт, представники Southwest Airlines заявили, що усі пасажири мають дотримуватися правил перевезення і взаєморозуміння задля комфортного перельоту. А в додачу наголосили, що з усіма стейтментами можна ознайомитися у них на сайті, але ситуації це, як виявилось, не вирішило. Вони мусять оновити свою політику. Там не повинно бути дискримінаційних правил. Я думаю, що як жінка, особливо темношкіра, моє тіло постійно перебуває під наглядом і надмірно сексуалізується. Це нечесно. Ну а на сам кінець поділимося з вами рецептом юності від творця Телеграму і колишнього власника ВКонтакті Павла Дурова. Ну, принаймні, він сам вважає, що усі його поради і справді допомагають. Якщо вірити його словам,
то дослідження він провів... Ого-го! Деякі люди запитують мене, як мені вдається так молодо виглядати у 36. Я поставив те питання багатьом людям, які добре збереглися. Від Джареда Лето до випадкового фітнес-тренера, який у 50 виглядає на 25. Є всього 7 пунктів. Добре спати, не їсти м'яса, намагатися уникати стресу, займатися спортом, припинити вживати алкоголь, не переїдати. І останній, найдивніший пункт – жити на самоті. Ще 3 пункти, і це можна було би назвати 10 заповідями Павла Дурова. Стікери глиняні спеціальні створити і множити між користувачами. Хоча, на перший погляд, в адекватні поради користувачі соцмереж не увірували. Правдивый пост. Как выглядеть хорошо в 36? Иметь много денег на персонального шефа и персонального тренера, пластику и пересадку волос. Такие дела. Різниця між цими фото 10 років, 2007 і 2017. Ніби дві різні людини. Протягом цього часу Дуров і справді здійснив пересадку волосся, підкачався, став мільярдером і тепер запевняє, що варто просто припинити пити. І добре спати. Не обійшлося, звичайно ж, і без мемів. Не понимаю, почему пост Дурова не состоит из двух пунктов – пластическая хирургия и косметология. Паша Дуров тут написал, как выглядеть молодо в 36. И там есть несколько очень простых пунктов. Не пить алкоголь, не есть 3 в сутки, много спать, не есть красного мяса, качаться, быть миллиардером. Любой может воспользоваться этими нехитрыми правилами. Ну, а вам порада? Хочете виглядати молодо? Дивіться Вести.ua, Кремля, Глобалайз і Поля. Кажуть, посмішка породжує довголіття. Це чоловік дід. З вами був Фахрудін Шарафмал і Вести Глобалайз. Побачимось!